В Україні офіційно завершилася реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні в 2021 році. На Тернопільщині найпопулярнішими предметами стали українська мова і література та математика. Кожен із них обрали по понад 10 тисяч учасників. Математика в цьому році буде складатися як обов'язкова державна підсумкова атестація для тих, хто в 2021 році здобуває повну загальну середню освіту. Майже 9 тисяч на історію України в нас зареєструвалися. Це третій предмет державної підсумкової атестації за вибором з іноземною мовою. І досить багато, понад 6 тисяч з географії. І також з англійської мови більше 3 тисяч. Складати тести з хімії та фізики виявило бажання всього по кілька сотень учасників, каже Юрій Шенюк. Іспанську мову цьогоріч обрали двоє людей, ще четверо – французьку. Тепер для підтвердження участі в зовнішньому незалежному оцінюванні учасники повинні мати на руках відповідні сертифікати. Заклад освіти реєстрував, відправляв централізовано, і централізовано всі сертифікати надійдуть до адресатів, тобто до закладів освіти. За нашою інформацією, переважна більшість закладів освіти отримали ці сертифікати. Більше того, навіть частину учасників зареєстрованих вносили зміни до їхньої бази даних, оскільки діти хотіли міняти предмети або збільшувати кількість предметів, адже в цьому році можна 5 предметів зареєструвати. І для випускників минулих років, це є у нас така категорія учасників, їх невелика кількість, але десь близько 500-600 учасників, то вони отримували сертифікати на свою домашню адресу. Вже 10 квітня на Тернопільщині проведуть пробне тестування. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання у 2021 році розпочнеться з 21 травня.